Сьогодні відбулася зустріч з заступником голови комітету економічного розвитку Кисилевським Дмитром. І був присутній секретар комітету Ярослав Рощишин. Відбулася зустріч стосовно індустріальних парків, розвитку індустріальних парків і майбутнього нашого індустріального парку в місті Долина. Було обговорено багато економічних питань, намальовані якісь шляхи нашої співпраці в подальшому. Ми отримали запрошення відвідати індустріальні парки Львова, Вінниці і Білої Церкви, взнати можливість їхнього розвитку. Були також обговорені інші економічні питання, які необхідні для розвитку нашої громади. Індустріальний парк в Долині зареєстрований під номером 1 в реєстрі, і шкода би було втратити таку можливість і втратити перспективу. Сьогодні обговорили перспективи, обговорили необхідні пропозиції зміни до законодавства, до постанов Кабінету міністрів України, щоб ми могли здійснювати відповідні видатки на цілі розвитку, тому що після війни, після перемоги, однозначно, мусить бути розвиток, має бути розвиток, і він буде. Окрім цього, також обговорили питання створення такої, так би мовити, асоціації мерів, міських голів, які спільно запропонують свої майданчики, свої площадки, як, скажімо так, єдиний конгломерат для донорів, для європейських партнерів. І ми зможемо таким чином ефективніше залучити ресурси світових, міжнародних партнерів в нашу економіку і в розвиток наших територій. В процесі обговорення було визначено дуже багато питань наболілих, які є наболілим для нашої громади. Зокрема, стало питання наповнення бюджету, і ми розуміємо, що багато законодавчих актів і реалій сьогоднішнього життя потребують поправок. Депутати Верховної Ради записали свої зауваження, наші побажання стосовно тих правок, які не можуть вносити вже тепер у Верховній Раді. Також ми вияснили для себе про те, що наші побоювання, що можуть забрати право на реєстрацію індустріального парку з 1 січня, вони є не справджені, тому що 2 роки на виконання указу, і на сьогоднішній день ми ще маємо достатньо часу для того, щоб наш індустріальний парк запрацював. Ми почули багато різних концепцій, як розвиваються парки в інших містах. Ми розуміємо тепер, що наша громада може допрацювати спільно з депутатами, якщо вони зроблять можливість фінансування цих проєктів через спільну співпрацю з іншими містами, співпрацю з донорами. Ми отримаємо фінансування на розвиток нашого індустріального парку. Індустріальний парк у нас знаходиться в дуже вигідному місці, і він потребує великого розвитку і великих вкладень. Оскільки держава зараз не в змозі вкладати кошти в індустріальний парк, ми очікуємо, що це можуть бути донори як іноземні, так і наші українські донори, так само українські компанії, які можуть прийти до нас і розвивати свій бізнес. Ми розуміємо, що багато підприємств, які підлягають релокації, ще не визначилися з місцем розташування. Тому ми запрошуємо і доносимо свої меседжі до всіх підприємств, які мають бажання переїхати до нас в мирну, наразі спокійну частину України, і ми готові їх приймати. Наші автомобільні шляхи, наша логістика дозволяє їм працювати як на український, так і на іноземний ринок. Також було зачеплено питання про спільні підприємства, які на сьогоднішній день працюють в Україні і готові за допомогою своїх урядів переносити свій бізнес в нашу громаду. Напрацювань багато, роботи багато, будемо рухатися в тому напрямку, який напрацювали.